З поверненням додому сьогодні у Дніпро прибули 48 демобілізованих. Військові 39-го окремого мотопіхотного батальйону цілий рік провели у зоні АТО. Тепер з нетерпінням чекають на зустріч з родичами та близькими у своїх селах та містах. Про війну бійці говорять дуже неохоче, переконують, проблем з формою та харчуванням у мобілізованих п'ятої хвилі не було. Во вторник тільки повернулись з Авдіївки. Все вдома. Весело. Як на війні, ну як. Стреляють. То есть не прекращаются? Не прекращаются. Ну, по крайней мере, там, где мы стояли.